Закарпаття заробило на мандрівниках майже 3 мільйони гривень. Саме така сума туристичного збору надійшла до місцевих бюджетів всього за 8 місяців. У 2017-му такого показника вдалося досягти лише наприкінці року. Посадовці кажуть, дуже важливо, що ці кошти залишаються в області і будуть спрямовані на розвиток місцевої інфраструктури. Це багато з точки зору того, що ці гроші йдуть в місцеві бюджети. Вони їх можуть використовувати, в тому числі на розвиток інфраструктури, на ремонт місцевих доріг і так далі. Порівняно з іншими регіонами, це третій показник в Україні. Зрозуміло, що 3 мільйони – це не є величезні гроші, якщо брати якісь податки і надходження від інших сфер діяльності. Але туристичний збір наголошує на тому, що це податок, який залишається тут. Він працює на місцеві громади. Фахівці кажуть, трендом літнього сезону цьогоріч стали фестивалі. Однак переважна більшість туристів, які приїжджають на Прикарпаття, все ж віддають перевагу відпочинку в горах. Втім, не Карпатами єдиними. В області активно розвиваються й інші напрямки для мандрівників. Один із них – Дністровський каньйон. Це і рекреаційні зони відпочинку, і це і ознакування маршрутів пішохідних і велосипедних вздовж Дністровського каньйону. Є ще кілька в нас до кінця року проєктів інфраструктурних, пов'язаних якраз так само з каньйоном, і не тільки з каньйоном. Ну, так само це рік гастрономічного туризму в Україні. Ми провели кілька заходів на цю тему і готуємо зараз окремий путівник, присвячений гастрономічним локаціям області, для того, щоб показати різноманіття нашої області. Загалом від початку року область вже відвідала 1,5 мільйона мандрівників. До кінця року, прогнозують посадовці, на Прикарпаття завітає ще близько мільйона гостей. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.